Я бачив, що відбувається. Ну, я трошки маю аналітичний склад ума. Я читав, що відбувається в плані підготовки. Я розумів, що воно буде, я просто не розумів, як. Життя показало, як воно сталося, і все. Дійсно, Крим могли відстояти, і цю допомогу в першу чергу підняла кримсько-татарська община, бо всі великі мітинги в Сімферополі проводили самі кримські татари. Да, там, безумовно, доєднувалися всі люди, хто живе в Криму, окрім тих, у кого вата в голові і телевізор в ушах. Це було жахливе відчуття. Ми приїхали разом з двома нашими доньками, в 4 поїхали, це наша родина. І все, навіть повітря було наелектризовано, воно чужеродне було повністю. Навіть люди, ті, кого я знав, вони ж всі теж увірували в телевізор, і було жахливо.